справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». З вами тернопільська погода, але цього різдвяного дня, 7 січня, правильніше сказати, Христос народився, славімо Його. Традиції цього свята знають чи не усі віряни, втім, я в свою чергу розкажу прикмети, які стосувалися погоди на Різдво. Ось що розповіли мені старші люди. На Різдво гарна погода, сніг до урожайного року. На Різдво завірюха, бджоли добре руїтимуться. На деревах рясний іній, озимина дасть добрий урожай. Якщо на Різдво буде багато бурульок понад стріхою, то вродить ярина, особливо ячмінь. Христос се рождає. По області 7 січня протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура вночі близько 2 градусів тепла, вдень 5 градусів вище нуля. З Новим роком та Різдвом Христовим! Христос все рождає. Весь день 7 січня у Тернополі погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. У день піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура вночі близько 1-0 градусів тепла. В день 4 градуси вище нуля. Всіх вітаю з різдвяними святами. А які незвичні традиції цього дня знаєте ви, пишіть нам у соціальні мережі. У мене все, до зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».